Ну, а восени Україна матиме американські радіолокаційні системи контрбатарейної боротьби. Ці прилади відстежують постріли артилерії і запуски ракет. Передати системи пообіцяв віце-президент США Джо Байден президентові України Петру Порошенку. Про це йдеться на сайті глави держави. Посадовці зустрічалися вчора в Нью-Йорку. Говорили про мінські угоди, фейкові вибори на Донбасі і про зустріч у нормандському форматі, яка відбудеться у Парижі 2 жовтня.